рідне місто. Йому зовсім не треба бути столицею або містом-мільйонером. Воно може бути маленьким, тихим, але дуже-дуже рідним. Міста, як і люди. У кожного своя доля, своє обличчя і свій характер. Є на карті нашої держави невелике місто Павлоград. Тут я народилася. Я люблю це місто. Сама не знаю за що. Точніше за те, що воно є, що воно не схоже на інші міста. Мені 13 років. І кожного року я дізнаюсь щось цікаве з його історії. Одним з кращих куточків нашого міста вважається дитячий парк. Тут влітку багато атракціонів. А взимку він стає справжнім новорічним дивом. Важко собі уявити, що у 19 столітті на цьому місці була велика базарна площа. Купці привозили сюди багато товарів – зерно, муку, масло, коноплю, коней. До наших днів ще зберіглися склади купців. Кажуть, під ним знаходяться глибокі і довгі підземні ходи. По ним перевозили товар. З тих пір залишилось тільки фото. Оточують дитячий парк, історичні пам'ятники Павлограда. Це спасено рукотворного образа кафедральний собор, побудований на кошти міцената Якова Голубіцького. Поруч з храмом знаходиться гарний, затишний бульвар, на якому люблять відпочивати мешканці нашого міста. Наша телестудія неодноразово знімала сюжети про улюблене місце дітей, і ці відео вже стали історією нашого міста. Ми віримо в сказку! Ми віримо в чудо! Любим играть. Мы радуемся, что наш парк обновляется. Парк нашего детства. Детский парк. Я люблю дитячий парк, тому що він наповнений щасливими спогадами мого дитинства. Навіть не тільки мого, а й всієї моєї родини. І батьки згадують, що тут були незабутні дитячі концерти, а школи робили яскраві виставки дитячої творчості. Проходили веселі дитячі свята. І зараз у дитячому парку проводяться святкові заходи. А особливо тут багатолюдно і святково у День міста. Багато нашому місту давали імен, назв. А я назву його «Місто щастя, добра і сонця». Таким я знаю своє місто. І для кожного воно своє. І, звісно, саме рідне і саме чудове. Місто мого серця.